У своїх зусиллях проти українців Росія послідовна і наполеглива – атакувати військами ззовні та інформаційними кампаніями зсередини. І в цьому випадку мають більше значення не самі інструменти пропагандистів – фейки, відредаговані фото та відео, маніпуляції з даними чи вибіркова подача інформації, а їхні цілі – поглинути суспільство в емоції зневіри та відчаю, аби змусити нас вважати українську державу неспроможною, а головним чином створити в українців чітке враження, ніби у постійній небезпеці для їхніх життів та погіршенні його якості винна не Росія. Звісно, найкраще працюють вкиди, спрямовані на чутливі теми і процеси. Давайте подивимося на свіжі приклади. Нещодавно кремлівські телеграм-канали масово поширювали повідомлення, нібито в одній з київських лікарень вивісили оголошення, що з 1 січня 2024 року реєстратура не видаватиме талони до лікаря без військового квитка. Однак це фейк. По-перше, в оголошенні посилаються на постанову Кабміну номер 147, якої насправді не існує. До того ж, жодне джерело не вказує, у якій лікарні Києва вивісили це оголошення. А отже, неможливо перевірити, чи воно справді там було. Зверніть увагу, дезінформатори часто користуються тим, що ми можемо ігнорувати деталі. До прикладу, чоловік вважається військовозобов'язаним, якщо проходив військову службу, має військову освіту, проходив військову кафедру в закладі освіти або досягнув 27 років. В інших випадках чоловік до 27 років без військової служби чи освіти є призовником та має приписне посвідчення. Після 60 років чоловіки також не є військовозобов'язаними, їх виключають із військового обліку. Отже, вимога до усіх чоловіків мати при собі військовий квиток під час візиту до лікаря щонайменше нелогічна, адже не всі мають такий документ. Такі фейки – це спроби росіян розбурхати невдоволення діями влади у суспільстві. Погодьтеся, якщо вам кажуть, що ви не можете вже навіть скористатися гарантованими державою послугами, хіба це не обурює? Цього і прагнуть пропагандисти. До речі, справжньою загрозою у їхніх руках стає штучний інтелект. Наприклад, нещодавно у мережі поширювали нібито сюжет одного з українських телеканалів, у якому йдеться, що згідно з постановою Верховної Ради паливо на заправках у 5 областях України продаватимуть лише чоловікам із військовим квитком. Також у цих областях на АЗС перебуватимуть представники ТЦК. Таке рішення нібито прийняли на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача ще у листопаді. Однак це також фейк. Ми перевірили ролики за допомогою інструменту AI Speech Classifier, який визначає, чи згенерували запис на основі штучного інтелекту. Виявилося, що це відео так і створили. Крім цього, на засіданнях Ставки, які передували поширенню цього фейку, теж не ухвалювали такі рішення. Відповідної постанови немає на сайті Верховної Ради. Також про нововведення не повідомляли медіа. І це далеко не єдиний випадок, коли для створення відеофейків використовують штучний інтелект і роблять їх подібними на сюжети відомих українських ЗМІ. Так у мережі поширювали нібито фрагмент телемарафону, в якому йдеться, що з 1 листопада в українців начебто почали конфісковувати старі автівки, яким більше 15 років, на користь ЗСУ. Це, звісно ж, фейк. Відповідно до постанови Кабміну номер 1921, рішення про конфіскацію транспортних засобів можуть затверджуватися тільки найвищим командуванням ЗСУ чи певних підрозділів, але не начальниками патруля, тероборонцями, старшими вартовими тощо. Без такого погодження авто можуть конфіскувати тільки в зоні бойових дій. Крім того, передбачена процедура повернення та компенсації за конфісковані транспортні засоби. Також Верховна Рада розглядає законопроєкт 9076, котрий передбачає вилучення автівок на користь ЗСУ у вигляді санкцій за неодноразове керування транспортним засобом у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Проєкт лише опрацьовується та не вступив у дію. Але крім того, що сіяти в аудиторії повну недовіру до влади, російська пропаганда також атакує волонтерів. І це зрозуміло. Коли ми спрямовуємо зусилля на закриття зборів та допомогу армії, нас обманним шляхом намагаються переконати, ніби ці кошти можуть йти не за призначенням. Але пропагандисти діють винахідливіше і говорять це не прямо, а через кампанії із дискредитації найвідоміших волонтерів. Наприклад, у мережі поширюють відео, у якому Сергій Притула, засновник одноіменного благодійного фонду, домовляється за хабар працевлаштувати людей на телебачення. За ключовими словами, ми знайшли перше джерело відео. Сергій Притула опублікував його на своєму телеграм-каналі та офіційній сторінці у Фейсбуці ще у 2020 році. Це пародія на відео Дениса Єрмака, брата керівника Офісу президента Андрія Єрмака, де він нібито веде перемовини з потенційними кандидатами про працевлаштування на державні посади за хабар. Отже, як бачимо, Росія вдається навіть до таких простих маніпуляцій – використання старих нерелевантних відео, щоб спровокувати недовіру до волонтерів. І оскільки у тому величезному потоці новин, які щодня обробляє наш мозок, ми не маємо ресурсу перевіряти кожну публікацію, такі фейки можуть спрацювати. Довіряйте офіційним джерелам, шукайте правду та не давайте ворогу вами маніпулювати.